Тут я захід на кого не видно. Є в наявності такі варіанти. Уже вони на вигляд не такі зелені, бо вже осінь. Значить, в середньому що маємо? 1,60 м. Такий варіант. Ну, приблизно. Ціни приблизно від 200 гривень. Зараз покажу також, щоб... Деякі є дуже трохи худіші, деякі трохи пішніші. Ну, зараз в середньому. Якщо худа 200 гривень метра, то є, якщо тут двохметрова, така, типа худа, це така 400 гривень коштує. Є пишні, оце пишніша. Зараз покажу. Пишна. 1,70 м. Це по 200 гривень. Ну, від 200 гривень. Варіантів є нормальних, таких, що можна вибрати. І пишніших. Зараз покажу. От варіант, наприклад. 1,60 м. Вже зараз на осінь вони мають вже таку, скидають трохи цей свій вигляд, мають трохи жовтувати деякі. В общем, ціни від 200 гривень за метр. Так, на коновидні.